У Стамбулі у консульстві Саудівської Аравії знайшли залишки кислоти. Про це повідомила Аль-Джазіра, посилаючись на дані турецької прокуратури. Сліди хімічної речовини виявили на стінках криниці на подвір'ї. Слідчі вважають, що хімікати могли використати вбивстві вбивці журналіста Джамаля Хашокджі, щоб розчинити його тіло. Нагадаю, репортер зник на початку жовтня під тиском міжнародної спільноти Саудівська Аравія визнала причетність спецслужб до його вбивства. Анкара наполягають, щоб замовлення надійшло від саудівської влади.